Урочисті заходи з нагоди 30-ї річниці створення Збройних сил України відбулись на центральній площі у Краматорську. Під час святкування пройшла урочиста передача військової техніки підрозділам Збройних сил України, які виконують бойові завдання в зоні проведення ООС. Також пролетіли міст між 5 містами України. Більше подробиць далі у сюжеті. У Краматорську на площі Миру відзначили 30-ту річницю створення Збройних сил України. На захід зібралися підрозділи ЗСУ Донеччини, а також представники обласної та місцевої влади. Разом з Донеччиною святкував і президент Володимир Зеленський. За його участю відбувся телеміст, який проходив одночасно в 6 містах України. Ми пишаємось нашими сухопутними військами, пишаємось нашою піхотою, нашими танкістами, ракетниками та артилеристами. Ми почали серійне виробництво та постачання до Збройних сил України ракетного комплексу «Нептун». Наше військо отримало протитанкові ракетні комплекси «Джавелін» та контрбатарейні системи. Ми вперше запустили комплексну ракетну програму. І сьогодні тут, в інших регіонах України, Збройним силам України буде передано близько сотні одиниць озброєння та військової техніки. Військових привітав голова області Павло Кириленко та командувач об'єднаних сил Олександр Павлюк. Самі військовослужбовці ж відзначають, що з кожним роком українська армія міцніє і готова до надання достойної відсічі ворогу. Я сам в Збройних силах вже 23 роки, практично все становлення Збройних сил через мої плечі проходить, так як і всіх військовослужбовців у нас, хто більше, хто менше. Але зараз таке скрутне таке становище для нас. Звісно, армія на підйомі, на піднесенні. Мені кажеться, ворог, який всюди йде по нашим п'ятам, скажімо так, думаю, йому буде дуже важко зазіхнутися на те, що він хоче зробити. Але побачимо, я думаю, ми дамо гарну відсіч, якщо це понадобиться. Ми до цього готуємося, ми до цього вже готові. Тому надіємося, що все буде добре. Під час святкування на центральній площі відбулася демонстрація найновітніх зразків озброєння та військової техніки. Окрім того, військовим були передані 34 бойові машини «Козак-2М1». «Козак-2М1» – броньований автомобіль капсульний для перевезення десанту. Стоїть на вооруженні 12,7 НСВ, повний привод. Все для армії, ну, якби для виконання покладених завдань. Далі йде БТР 3ДА, теж застосовується в десантно-штурмових військах та в морській піхоті. Є новітні зразки «Новатор», «Онсила». Я вже 5 років служу, я з кожним роком все більше і більше бачу, що на озброєння приходять нові зразки, як, ну, кращі, ніж були раніше у нас. Ну, ще декілька років і ми будемо на першому місці по Європі з озброєнню. Ми, представники Національної гвардії, щиро вітаємо наших побратимів з цим великим святом. Настрій пречудовий, техніка – це дуже потрібна річ під час виконання завдань. І чим краща техніка, тим краще буде виконання завдань. Також під час урочистостей на центральній площі пройшли церемонія вручення бойових прапорів та почесних найменувань військовим частинам, а також нагородження військовослужбовців державними нагородами. За тим, що відбувається, спостерігали і жителі Краматорська з гордістю за українську армію. Відчуття гордості, що в нас є такі мужчини і жінки, які нас захищають. І я бажаю, в нас тато теж військовослужбовець, я бажаю їм міцного здоров'я і сили, мудрості, щоб вони нас могли захистити. Дякую їм велике. Дуже вдячні нашим військовим, що захищають нашу країну. З піднесеним настроєм військовим бажаю здоров'я, благополуччя, щоб вони захищали рідну країну так, як вони зараз це роблять. Пишаємось ними. Дуже вражає техніка і військові, і як вони екіпіровані, тобто вражає все. Глядячи на те, що було, звісно, це добре. Я сам в 81-й бригаді служу, так що це саме. Я не дивився на них. Присутні висловлювали найбільше бажання, аби в країні закінчилася війна. Після урочистостей для військовослужбовців, мешканців та гостей міста відбувся концерт гурту «Брутто».